Бембі. У лісі стояла весна. Все кругом цвіло і зеленіло. Пташки поверталися з теплих країв, звірі прокидалися від довгого зимового сну. «Новина! Новина!» – защебетали пташки одного ранку. «Слухайте всі! Сьогодні вночі народився лісовий принц!» І крилаті віщуни розліталися по лісу, щоб розказати всім звірам про радісну подію. З нори, що була під старим пнем, вилізла зайчиха із зайчатами. «Ходімо, тітки, треба привітати малого принца і його маму!» Одне зайченя скочило на дупласту колоду і затанцювало. Та так весело, що тупіт почули далеко-далеко. Його так і назвали – Тупотун. Усі звірі вирушили до затишної галявини, яка ховалася серед кущів і дерев. Там лежала молода, красива олениця, а біля неї спало оленятко. «Який він гарненький!» – зрадів Тупотун. «Можна з ним погратися?» «Він ще малий», – відповіла мати. «Хай спершу навчиться ходити». «Прокидайся, любий, до нас прийшли друзі». Оленятко розплющило очі і спробувало підвестися, але зразу ж упало. «Лише гляньте, який незграбний!» – засміявся Тупотун. «Говори чемно про принца», – наказала зайчиха. Тупотуну стало соромно, і він пообіцяв. «Я більше так не буду. Вибачте, будь ласка. А як звати оленятко?» «Я називатиму свого сина Бембі», – усміхнулася олениця. «Та зараз йому треба спати, щоб набратися сил». «До побачення, Бембі!» – тихо прошепотів Тупотун. «Завтра я вчитиму тебе ходити!» Минали дні. Бембі вже ходив і стрибав на своїх довгих, тонких ніжках. Тупотун бігав поруч. У лісі їм траплялося багато різних звірів. Малюкові Бембі дуже подобалися пташки. Вони так гарно співали. Одного дня він і сам захотів гукнути щось хороше. Тупотун побачив, як Бембі слухає пташок і пояснив. «Це пташки! Спробуй сказати «пташка!» «Тож...» «Пто?» – повторив Бембі. І раптом у нього вийшло. «Пташка!» – закричав він так голосно, що аж звірі порозбігалися. «Він говорить, говорить!» – радісно засміявся Тупотун. «Я навчив малого принца, як казати «пташка!»» Раптом прилетів яскравий квіткастий метелик. «Пташка!» – гукнув Бембі. «Ні, це метелик!» Знову засміявся Тупотун. «Він любить квітки і тому схожий на них». Бембі навчився казати «квітка». А коли нюхав квітки, то угледів серед них маленького скунса. Той був радий зустрітися серед квіток і промовив. «Можеш називати мене Квітусь, якщо хочеш. Таке ім'я приємніше, ніж Смердюх». Настало літо. Одного дня мама Олениця сказала Бембі. «Ти вже виріс такий великий, що ми можемо піти на луг». «А що таке луг?» – поцікавився Бембі. «Це чудове місце, де росте багато-багато соковитої трави. Там будуть олені з усього лісу». «А хіба є інші олені, крім нас?» – здивувався Бембі. «Ось потерпи трохи, синку, і скоро сам побачиш», – відповіла мама. Бембі з мамою вийшли на край лісу. «Зачекай тут», – сказала мама. «У лузі немає дерев, і там ніде сховатися від хижаків. Я тихо піду туди сама та все огляну. А ти йди, як я тебе покличу». На лузі у траві весело бавилися пташки. «Поки пташки на землі, нам нічого не загрожує», – пояснила Олениця. «Ходімо сміливо, Бембі. Та не забувай, що нам слід стерегтися людей і швидко ховатися в лісі, коли ці двоногі тварини з'являться із собаками і палицями, що бахкають вогнем». «Це щось дивне», – задумався Бембі,
який ще мало розумів. Та на лузі він зустрів тупотуна, і вони вдвох погналися за жабкою, яка стрибнула у ставок. Бембі роздивлявся, як більшують кола на тому місці, куди пірнула жабка, і побачив у воді себе ніби у дзеркалі. Але що це? Раптом з води на нього стали визирати аж два Бембі. Він схвильовано підвів очі і угледів поруч себе чарівну дівчинку-оленичку, таку ж руденьку, як і сам. До оленят підійшла мати Бембі і лагідно промовила. «Це Руданка, твоя ровесниця. Вона теж народилася навесні». «Привіт, Бембі! Хочеш погратися?» – жваво почала Руданка. Спершу Бембі так засоромився, що сховався за матусю, але йому також було дуже цікаво, і незабаром двоє малят вже весело гралися разом. Увесь день оленята бавилися, ганяючи по лугу, поки їхні мами розмовляли в гурті дорослих олениць. Та раптом малюки перестали гратися і прожогом розбіглися до своїх мам. З лісу почулося ревіння, і на луг вийшов величезний олень – король лісу. Велетень виглядав дуже поважним, і Бембі зніяковів. Та коли олень проходив повз малюка, то поглянув на нього так лагідно, ніби вони були знайомі. Він проревів ще раз на весь луг, і всі звірі чимдуж побігли до лісу. «Хто то був, мамо?» – запитав Бембі, коли вони були вже далеко від лугу в гущавині дерев. «То був твій батько, синку, наймудріший і найстарший олень у зграї. Він прийшов попередити нас, що йдуть люди». У цю мить віддалік з лугу донеслися постріли мисливців. Олені миттю сховалися у зарослях лісу. Літо змінилося на осінь. Бембі попрощався з багатьма пташками, які відлітали з граями в теплі краї. А потім стало зовсім холодно. Їжі в лісі для оленів ще було вдосталь. З дерев злітало додолу смачне листя, а горіхів і шишок на землі лежало багато-пребагато. Та з кожним днем листя падало все менше, а потім дерева стали зовсім голі. Одного ранку Бембі розплющив очі і побачив, що все навкруги стало білим-білим. «Мамо, прокинься!» – закричав він. «Поглянь, хтось розмалював наш ліс!» «Ні, синку, це випав сніг. Таким білим ліс буває кожної зими. Чому б тобі не прогулятися по снігу?» Бембі одразу ж узявся роздивлятися дивний білий пух. Гуп! З дерева впала купа снігу і накрила Бембі по самісіньку голову. «Ха-ха, який ти кумедний!» – почувся голос тупотуна, який прийшов запросити Бембі покататися на ковзанці. Тупотун помчав попереду Бембі до замерзлого ставка, а там розігнався і весело проїхався по льоду до іншого берега. «Ну ж, бо спробуй, Бембі, не бійся, лід міцний!» Та Бембі ще ніколи не ковзався по твердій воді. Ноги йому роз'їхалися, і він упав на живіт. «Яка слизька ця тверда вода!» «Нічого, навчишся!» – тішав тупотун. «Тут неподалік живе Квітусь. Давай покличемо його сюди, щоб кататися у трьох!» Та Сонька з Кунцика не вдалося розбудити. Чимало пухнастих звірів засинає на всю зиму. Міцно сплять і великі ведмеді, і дрібненькі мишенята. Вони не люблять, коли їх будять раніше весни. «Так довго спати не цікаво», – знітився Бембі. «Взимку стільки чудового снігу, і можна доскочу весело гратися». Але скоро Бембі відчув, як нелегко в лісі жити взимку. Морози стояли довго, а їжі було мало, і її треба було шукати. Голодні олені мусили об'їдати кору з дерев. Кора така несмачна. Бембі сумував за соковитою травою. Йому снилося зелене листя на деревах. «Мамо, я дуже хочу їстоньки. Чи скоро закінчиться ця зима?» –
зітхав він. «Хто його знає, синку? Поки холодно, їж кору, щоб не слабнути. Як їстимеш, виростеш великим і сильним». Одного ранку вони пішли на засніжений луг. «Поглянь, ну, Бембі, ось росте свіжа весняна травичка», – сказала мама. Бембі побачив зелену пляму серед снігу. Він узявся жадібно скубати траву. Раптом мама насторожила вуха. «Стривай!» – крикнула вона. «Негайно втікай до лісу! Біжи з усіх ніг і не озирайся!» Бембі рвучко підскочив від несподіванки і щосили побіг. «Швидше! Швидше!» – не вгавала позаду мама Олениця. Забігши в ліс, Бембі почув, як здалеку щось різко гримнуло. «Бабах!» «Ми втекли, мамо!» Він обернувся. Та мами не було. «Мабуть, сталося щось страшне», – подумав Бембі. «Мамо! Мамусю!» – заплакав він і кинувся назад до лугу. Та шлях йому загородив король лісу – великий, гарний олень. І дужим голосом статечно пояснив. «Мама не повернеться, синку. Її забрали люди. Тому тобі тепер треба навчитися робити все самому». Сумний Бембі зрозумів, що став сиротою. Він мовчки вдивлявся в мудрі очі під могутніми батьковими рогами, а потім подумки пообіцяв. «Я впораюся, тату». І ось нарешті настала весна. Пригрівало сонечко, оживав ліс. Пташки бавилися і виспівували так голосно свої любовні трелі, що розбудили стару сову. «Мабуть, і мені вже пора прокидатися», – невдоволено буркнула сова і позіхнула. «Невже це ти, принце Бембі?» – здивувалася сова, помітивши молодого оленя. «Які гарні роги в тебе виросли, а ось і топотун із квітусем. Глядіть, якби з вами не сталося те, що навесні трапляється з усіма звірами в лісі». «Що це ви говорите?» – запитав Бембі. «Ви закохаєтеся», – хитро усміхнулася сова. «Тільки не я», – в один голос вигукнули Топотун і Квітусь. «А я то й ні за що не закохаюся», – додав упевнено Бембі. Але весняне почуття охопило друзів, як і передбачила мудра сова. Квітусь знайшов собі гарненьку дівчинку з кунса. Топотун по самі вуха закохався в чудову юну зайчиху. А Бембі знову зустрів Руданку. «Ти стала дуже красивою, Руданко», – сказав Бембі. «Ти теж», – мовила вона і ніжно лизнула його в щоку. Бембі й Руданка пішли гуляти лісом. Усю весну і літо вони провели разом і ніколи не розлучалися. А як почалася осінь, одного ранку Бембі прокинувся від дивного запаху в повітрі. Він не став будити Руданку, а піднявся на скелю, щоб усе оглянути. У долині він побачив кілька наметів і табірне вогнище. До нього на скелі тихо підійшов батько. «Це люди, Бембі, і на цей раз їх багато. Бережися їх, позагинеш. Забирай Руданку і тікайте хутко вглиб лісу». Тим часом Руданка вже не спала. Вона відчула неспокій звірів і побігла шукати Бембі. Та зненацька на галявину гавкаючи увірвалася зграя собак, а слідом за ними йшли мисливці з рушницями. «Руданко, вистрибни на скелю!» гукнув Бембі, біжучи до неї. «Допоможи, Бембі, я не дострибну нагору!» – закричала Руданка. Рятуючися, вона скочила на вузький виступ на скелі, але туди до неї злі собаки могли вже ось-ось дістатися. Нахиливши голову, Бембі кинувся на зграю собак і став розкидати їх рогами в різні сторони. Проте собак набігло багато, і впоратися з ними самому було нелегко. «Стрибай же, Руданко!» – гукнув Бембі. Поки він стримував собак, Руданка зібралася із силами і перескочила через урвище на іншу скелю, де було безпечно. Бембі відкинув рогами ще двох собак і сам стрибнув через ущелину.
Тут серед скель почувся постріл. Бабах! У Бембі влучила куля з мисливської рушниці. Він упав поранений по інший бік ущелини. Спробував підвестися, але не зміг. «Добре, що мені вдалося врятувати Руданку», – заспокоював себе він. Уже звечоріло, а Бембі безпомічно лежав на дні урвища. Раптом він отямився, бо відчув знайомий запах диму. Але на цей раз гидкий сморід був набагато сильніший. Мисливці забули загасити багаття, і полум'я перекинулося на дерева. У лісі дуже швидко поширювалася пожежа. «Вставай, Бембі!» – почувся голос короля лісу, якому нарешті вдалося знайти сина. «Ти повинен піднятися на ноги, щоб не згоріти. Ти сильний олень і зможеш іти. Ліс палає, вогонь вже близько. Нам треба мерщій забиратися звідси». «Я вже встаю», – відповів Бембі, стипивши зуби. Йому страшенно боліла рана, та він щодуху рушив уперед. Батько з сином поспішили до річки і пішли по воді за течією. Далі вони мусили стрибнути з крутого водоспаду у велике озеро. Посередині озера виднівся малий острівець, і вони попрямували до нього. На острівці зібралося багато звірів. Тут вогонь не міг дістати нікого. Руданка там теж була. Молода оленичка шукала очима Бембі і хвилювалася, чи живий він. Вона дуже зраділа, коли в червоному відблиску заграви на воді побачила двох прекрасних оленів, які повільно наближалися до неї. На щастя, пішов дощ і загасив пожежу. А коли настала весна, все навкруги знову зазеленіло. Одного ранку Тупотун так само скочив на порожню колоду і затанцював, весело вистукуючи ритм. «Новина! Новина!» – аж верещав він. «Прокидайтеся всі! Треба піти і привітати наших оленів зі святом!» Тупотун і Квітусь вже мали кожен власних діток та першими повели свої сім'ї до галявини. Там лежала Руданка з двома крихітними оленятками, які щойно народилися. «Таких гарненьких оленят я ще не бачила», – сказала стара сова. «Принц Бембі має бути дуже гордий з того, що в нього такі дітлахи». І справді, Бембі дуже пишався своєю новою родиною. Він стояв на скелі і, похитуючи своїми прекрасними рогами, радісно вітав друзів. Кінець.